Сьогодні у Хмельницькому міськрайонному суді розглядали справу жінки, яку підозрюють у побитті дитини. У листопаді 2020 року дівчинка померла. На засіданні свідчення давала старша дочка підозрюваної, яка на момент смерті дівчинки проживала з ними. Знімальну групу на засідання не пустили через карантинні обмеження. Чоловік підозрюваної Валерій Шелестов говорить, після одруження з ним жінка захотіла забрати дітей. Сам додає, не бачив, аби дружина піднімала руку на молодшу дочку. Я приходив, вона дитину клала, що ту одіту. Я її один раз побачив таке пані, що вона шарпанула вікуську покойну за руку і каже, іди кушать. Так, я скажу, це останній раз це зробила, тому поводься як мама, чемно. Я все добивався в неї, ну вона мені не каже правду цю. Я більшість проводив на роботі. Згадує про день смерті дівчинки. В той день вона мені зателефонувала, коли я повертався додому. І каже, у нас горе. Я говорю, яке горе? Вона в такому психопатному настрої кричала прямо. Каже, Віка зайшла на кухню, впала і пішла п'яна з рота. Опікунка дітей Світлана Параджан говорить, що старша донька підозрюваної сама вирішила свідчити в суді. Визвали Єву, оскільки Єва – головний свідчитель. Викликали Єву, оскільки Єва – головний свідок. І вона на власні очі бачила, як знущалися над вікусею. Вона сама проситься, сама хоче це розповісти. Я їй говорила, що там буде Наташа, буде цей Валєра. Але вона каже, мамо, я піду і все розповім. Про причину смерті дитини опікунка каже таке. У мене є навіть документи. Наша вікуся померла саме від черепно-мозкової травми, тобто її чимось сильно вдарили. Додає, з листопада 2020 року мати покійної дитини знаходиться під вартою. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.